Світлодіодна лампа Sunuv 5 SE призначена для просушки свіжонанесеного лаку. Для цього вона обладнана 20 ультрафіолетовими світлодіодами, що рівномірно рознесені півкулею. Прилад обладнаний 3 клавішами, що програмують час роботи – 10, 30 або 60 секунд при потужності 36 ватів. Крім того, за потреби можна увімкнути режим тривалістю 99 секунд. При цьому прилад буде працювати зі зниженою потужністю – 24 вати. На передній панелі встановлений цифровий індикатор, який вказує час до завершення процесу сушки. За необхідності нижню частину можна від'єднати, щоб помити її після використання. Кріпиться вона за допомогою магнітів. Живиться пристрій від мережі.